приближаем с до Львівської області. Якраз межа Івано-Франківської і Львівської. Вас вітає Львівщина. Що ти сфоткала? Погнали. Вася, хоч неділя, але каже, я зачеплю все одно. То дубовий копчик. Я не хочу вже у другу чіпити, бо маю шарував, як того. Ну, але все одно, щоб виділи, що кінь робочий. Цей кінь продає сити. Так, десь там розвернемо, ні? Так. Оу, стій. Та він робить дрова возить, то видко, що він робочий. Як він це називає? А яка у чорний той, чорний. Чорний пішов, ні? Їмали! Кінь добрий, то ви. Іра! Є! Є! Так, ну але то що, ми будемо неділю грузити його, хто знає як? Одну неділю мають. Вільну, ні? Віддихнути, і то не дають. Ну, ну йде віддихати зараз. Де ти його розвернеш зараз? А я далі відчепу, де ти кубань буде. Та відкинь, розвернеш ти, відкинеш назад, чи? Є! А де десь тут зараз саду можеш розвернути? Ну, чорний молодець, не? Кобила теж таке. Кобила теж добре кігник. Да. Де тут? Хіба такого якось спокуло? Так, ближче до того бере, ближче. Вісте ще бере, вісте бере. Вісте. О, та тут розвернеш. Він зараз коти сима. Так здається, бля. Тут дубок, ні? Хлопці роблять, кінь ми тут. Кінь собі спокійно знає, як, що, до чого. Що, що? Кав, кінь спокійно все знає, да, роботу знає, що? Що? Свою роботу. Є, мали. Але ж притиснувся, ні? Ну. Ні, ні, туди, ні, сюди, притиснувся. Як його був взяв, то він взагалі тут комісті таке показує. Полегко, полегко. Кінь молодець. Ще файний, Макс файна, ні? Тижня приїхали, їду лісами, ви б кіно зняли. Ні? Куди я їду і що я везу? Та я раз вийду, як ти везеш, ти грузиш. Я в Петі, о! Ми зараз поїдемо до нашого друга, до Петі. Там є від Обами лошак є. Жеребчик. Я не кажу, що такі барбари є.
люди, Бог за якраму. Ні, так. Все по розумному. Ніхто би не сказав, що вони такі. Поряд добре землю, я повинен. Ну я кажу, чого два, то я за ним тягнув. І то так спеціально пару метрів голову, пару метрів голову. Геса, малий здібний до цього, ні? Друг ти, де? Припакував так, як машину. Так було. Ну. Кажу, ти здібний до цього. Ти здібний до цього, махом це. Припакував це так, як машину. Деколи та. Ану, висмик. Є плавно. Йо, малий. Висмик, десь, він все знає, та Вася. Все по команді. Ті два пасенки я тягнув зимов по селі. Така благоледиця, то він падав з ними. Бетонні, так? Ну. То було на цьому. Попробуємо кобилу? Та я знаю. Давай. А на кобилу треба хомут, бо того стояли відривлено на нього. Давай зараз причепимо кобилу. Пробуємо? Як хочете, мені що? Кажи, ви не казали, що це? Все добровільно, Вась. Давай. Ні, то мені... Ви люди не казали, що як там... Але кобила ще не продає, ти. Кобила ні. Кобила ні. Та привяжи його так. Отако сюди, та й стоїть у тому. А я тут на кобилу хомут. Йо, малий. Йо, за мною. Йо. Йо, малий. Йо. Малий. Вони ходять в парі разом. Вони разом взагалі мають брати добре, ні? Вже як буде тепло після цього дощу, буде трава, ні? Ага. Бо то не було дощу. Файний дощ у вас був? Так, трохи падав, файний. Ну, дощ у нас пішов. Дощ, ну, іди дощ. У нас трохи такий пішов добре. Бо капки у нас всюди. Кобила? Кобила не продається, але так. Хамут, то хто йому робив? Хто це? А, ще коней у нас в хамуті не було на каналі, о. А що це? Хто робив хамут тобі? А то мені з турки. Хто прислав подушку, мені вже старки мені переробив. Переробили, так? Такий хомут не є, бо хомут добрий був. Комбінували, робили, датували. Не вже буде, як є. Але до роботи добре, чи ні? До роботи мені добре. Стій. Хомут ті легше кигнути, і добре, але впрягати не люблю хомут зараз. Шлею накигнув, шлею кинувся, ні? Але кигнути їх, так. Та я знаю, ну. Ну, хомут то є хомут. Ні, тут я нічого. Підхвостник є, все. Куди? От. Робота буде в тому, де. Хомуті легше, ні? Там там може вартити. Там же не піде. Ви були в хомутах? В хомуті теж валити там. Запрягав його в хомут теж, так? Привіз Петю в хомут, ми туди-сюди, коли ну, Петя візьмемо в неділю. Ми летіло одного кльоца, то в другого. І він так тут мені добре. Брав, ні? Угу. Ти Петю дзвонив? Що я вже є? Ні, я не дзвонив, що є. Він перед якраз дзвонив. Так от зараз, коли десь Петя вже на під'їзд. А то я ще йду лягати, якого вкладу ще. А він там, де коло коні, чи десь треба їхати? Та де? Ні, то йому такому, як відсюди машини періхти ровером. Та він під'їде. Ти що, ти їдеш свою, а ми за тобою свою, ні? Ну. Ну, каже, ми заблюдаємо карантин. Трохи пробуємо, що типу, заблюдаємо. Так. О, жінка дивиться, як заблюдає моє.
повністю всі ці. То що мій ватник узяла, бо десь замер, то вітер. Замерзла? Я не веш шапку уділа, але ватник не уділа. Я теж шапку маю, але не одів. Кепці. Ти теж давно не тролювала кльоці. Я все як ту моду червону мав. О, вона їхала. Мала? Я трохи херню порушую, я її треба було її лишити. Не продавати? На отакий берег. То страшне, я тіпав бука на 5 метрів такого, як отої кльоці. На так до берега. 2-3 метри підтягнув, поде на коліна, положить. Відривається і далі, і далі, і далі. Хоч мала, ні? І хоч мала, в любий скільки пол... вона десь? 5 кіл? Та де не мала десь, ні? Це ти якось 500 не мала кілька, чи мала? Мала 400. 400 мала, ні? Не була така дуже, аби ти... Аж такий капець маленький, да? Була чуть нижче від тої мої на сантиметрів 4-5. Але така була густа кобила, така грива на горбок, і все. Красиво. Що ти знаєш? А давай ото, що ми тягнули, але золотий окіля, жовчого, помалу. О! Помогти перекотити. Чекай, я поможу. Куди? Мар'я, потрібно. Чекай, я поможу. Я зараз зарізаю на цьому можу. Назад. О. Назад. О.